Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. На календарі 3 грудня в студії працює Світлана Комлєва. І в сьогоднішньому випуску ви побачите про таке. Брифінг військових, навчальні збори резервістів. Подвиг маленької дівчинки врятувала від вогню. Аварійна переправа чекає на ремонт. Золоті сторінки 70-річчя музею. 7 обстрілів позицій українських військових здійснили бойовики за минулу добу. Про це повідомили в прес-центрі операції Об'єднаних сил. Наголошується, що всі порушення режиму тиші противник здійснив з настанням темряви. Двічі загарбники вели прицільний вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів неподалік Таремчука. Окрім того, поблизу станиці Луганської збройні формування Російської Федерації здійснили чергову провокацію з метою недопущення розведення сил і засобів у цьому районі. Зафіксовано ворожий обстріл з великокаліберних кулеметів. Президент Петро Порошенко вніс до Верховної Ради проект закону про припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією. Закон номер 0106 визначений як невідкладний, водночас текст проекту закону на сайті парламенту наразі відсутній. Нагадаю, 25 листопада у районі Керченської протоки російські прикордонники обстріляли українські військові судна і захопили два малих броньованих артилерійських катери «Бердянськ» та «Нікополь» та рейдовий буксир «Яникапу». Разом із 24 моряками, троє з яких за підтвердженою росіянами інформацією отримали поранення. У відповідь на агресію Російської Федерації з 26 листопада до 26 грудня у 10 областях України було запроваджено воєнний стан. Хоч на Закарпатті воєнний стан і невелик, краяни мають бути готові до його введення. Це насамперед стосується резервістів першої черги. Про це повідомив Богдан Череміський, військовий комісар Закарпатського обласного військового комісаріату під час брифінгу в обласному центрі. Мої колеги розкажуть більше. 26 листопада Верховна Рада прийняла рішення про оголошення воєнного стану в 10 областях України. І хоч Закарпаття у цей перелік не включено, резервісти першої черги повинні бути готовими до відсічі збройної агресії. Вони зобов'язані з'явитися до військових частин, в яких проходили строкову службу чи в будь-яку іншу. Це стосується військовиків, котрі проходили строкову службу під час мобілізації та мають досвід в АТО та ООС, призвані за мобілізацію, за контрактом та звільнені в запас. Перевага надається чоловікам до 40 років. При отриманні виклику негайно прибути до військового комісаріату для участі у навчальних зборах. Цим самим ми продемонструємо готовність військовозобов'язаних Закарпаття до виконання конституційного обов'язку по захисту нашої батьківщини. Після звільнення зі служби в 5-денний термін прибути для постановки на облік по місцю проживання до відповідного військового комісаріату. Проходження навчальних зборів не є добровільним, тож тим, хто їх проігнорує, світить кримінальна відповідальність за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Шановні резервісти оперативного резерву першої черги, не ставте в нас в патову ситуацію, тому що ті, хто за викликом не прийде, ми вимушені будемо ініціювати оформлення матеріалів і направлення їх до правоохоронних органів з подальшою передачею до суду. Хлопці, батьківщина потребує вас. Ми вас закликаємо. Про відправку на війну мова не йде. Резервістів відправлятимуть до навчальних центрів на 15-20-денний термін. На цей період за ними зберігається робоче місце. Держава гарантує страхування, харчування, забезпечує одягом та військовою формою. Передбачено медичне та грошове забезпечення. Старші офіцерські звання, майор, полковник отримують по 24 гривні за добу, рядові – 12. Крім добових, виплачується і грошове забезпечення. Воно також залежить від звання. І межує в таких сумах від 2643 рядовому складу до 3348 гривень старшому офіцерському складу. Стосовно начальних зборів громадян закликають не довіряти неперевіреній інформації. Начебто їм дзвонять із невідомих номерів, представляються працівниками військових комісаріатів і дають вказівки зібрати на 9-ту годину сьогодні до військового комісаріату всіх чоловіків від 18 до 60 років. Інша версія – від 20 до 60 років. Це абсолютно недостовірна інформація. Перша команда військовиків першої черги 2 грудня відбула до навчальних центрів Збройних сил України. Всього планується залучити 200 резервістів. Для уточнення інформації діє цілодобова гаряча лінія 066 90 24 064. Ну і далі в продовження теми. Частина резервістів першої черги відправилась на оперативні збори ще 2 грудня. Нині в обласний комісаріат прибула й друга група – хлопці з Мукачева, які вже несли службу в зоні АТО. Ці військові комісаріати повідомлені. Відповідно до цих повідомлень вони розсилають
повідомлення або дзвонять оперативному резерву першої черги, які знають, що за першим викликом вони мають прибути у військові комісаріати. З собою везуть речі першої необхідності. В комісаріаті їх забезпечують сухпайками. Чекають на солдатів і дубові. Ярослав свого часу був поранений в легені. Однак один з перших прибув до військкомату. В селі Нікишино в льохку осколком. Ліва льохка. Та слухайте, ви після поранення можете... Запросто. Треба буде ще напередок їхати, піду і туди. Поступати, як кажуть, моя хата з краю, я... Вважаю, тут дуже некрасиво. Тішиться. На збори йде з побратимами, якими пліч-опліч захищав Україну на Сході у 2015-му. Відмазатися завжди найлегше, а потім хто буде захищати? Бойові навики, може, якісь нові будуть. Щось нове. Наразі проходять навчання, спілкуються. За годину ж відправилися на додаткові навчальні збори до центрів Збройних сил. Куди поїхали хлопці, не розголошують. Навчатимуться близько 20 діб, а всього з області пройдуть збори 200 осіб. Автомобіль марки «Шкода Октавія», викрадений в Польщі у 2017 році, виявили прикордонники Мукачівського загону у пункті пропуску «Вилок». У ході здійснення прикордонного оформлення транспортного засобу спрацювала база даних Інтерполу, відповідно до якої автівка 2003 року випуску знаходилась в міжнародному розшуку. За кермом викраденого транспортного засобу їхав 28-річний угорець. Наразі легкових передали співробітникам Національної поліції. Юлія Тимошенко закликає парламент продовжити мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Про це вона наголосила під час погоджувальної ради керівників фракцій і груп парламенту. Як зазначила політик, зараз всі аграрії по всій країні збираються пройти до стін парламенту та вимагати пролонгації мораторію. Фракція «Батьківщина» підтримує їхні вимоги. З огляду на це Юлія Тимошенко запропонувала об'єднати усі законопроекти від інших фракцій, які стосуються цього питання. Вийти на консолідоване рішення парламенту і ухвалити спільний законопроект про продовження мораторію. Також лідер «Батьківщини» закликала Верховну Раду скасувати подорожчання газу для населення та ухвалити постанову про мораторій на подальше підвищення цін. Вона вимагає негайно ухвалити постанову, яку підписали 6 лідерів фракцій та груп Верховної Ради. Юлія Тимошенко наголосила, потреби населення можна повністю забезпечити за рахунок видобутку українського газу, що дозволить знизити ціну на газ щонайменше вдвічі. У селищі Буштино ніяк не добудують новий міст. Тим часом весь потік транспорту приймає стара аварійна переправа. Щодня нею їздять сотні автівок, і від цього міст руйнується ще більше. Тож є шанси нарешті добудувати нову переправу? Дивіться далі у сюжеті. Хоч цей міст і аварійний, по ньому досі щодня їздять сотні легкових автівок, автобусів та вантажівок. За словами місцевих, переправа вже не витримує такого навантаження, адже свій ресурс міст вичерпав вже давно. Однак іншого шляху через ріку поки немає. Ви бачите, які машини їздять? А цей міст будований ще до, якраз майже після війни або до війни. Він призначений для полуторки, не для КамАЗа, МАЗа і, там, скажімо, МАНа. Старий міст весь у тріщинах, в аварійному стані і огорожа. Ходити пішки сюди люди не ризикують. Діти йдуть у школу, пенсіонери йдуть за хлібом, не можуть пройти. У мене є двоє онуку, які ми возимо. Ту є діти, у нас є діточок, той, слава Богу, на сьому, на сих 44 номера. Ми мусимо машину наймати, таксія. Я, наприклад, не хочу своїм пускати своїх дітей. Або вони йшли посю. Ви попустили? Тим часом вирішення проблеми зовсім поруч. Міцну бетонну переправу тут почали зводити понад 10 років тому, однак так досі і не добудували. Для того, я думаю, спеціалісти і построїли новий цей міст, що цей аварійний. Але не вистачило коштів для того, щоб його добудувати. А якщо його не доробити, то 70% буде падати, бо він буде поступово так само руйнуватися, як і старий міст. Через те, що новий міст не добудований, а старий аварійний, без газу залишається частина дворогосподарств селища. Через аварійний цей міст не можна провести трубу у цей район селища. Із-за цього, що міст аварійний. Фактично, селищна рада, що в нашій компетенції, неодноразово зверталася у різні інстанції. В службі автомобільних доріг про проблему знають, та на її вирішення кажуть, поки немає коштів. Він уже в нас з кожного року забивається в план, але в зв'язку з малими коштами ще ні разу не було
дано кошти на його добудову. Якщо ще там в 12-х роках, у 2008 році, який він розпочався на добудову цього моста, потрібно було 12-13 мільйонів, на сьогоднішній день ми перерахували ці вартості матеріалів у сьогоднішніх цінах, то потрібно біля 25-27 мільйонів. Ми обстежили всі наші наявні мости, які потребують негайного ремонту. Дали пропозицію на «Укравтодор». «Укравтодор», я думаю, донесе це до уряду. І побачимо, скільки буде на слідуючий рік в бюджеті виділено на ремонт. Тож люди сподіваються, що проблему вдасться вирішити чим скоріше. Два випадки отруєння, де постраждали троє дітей. Впродовж одного дня це фіксували в Ужгороді та Мукачеві. Чотирьох людей, з троє з яких діти, з ознаками отруєння госпіталізували до лікувальних закладів. Так у Мукачеві отруїлась 27-річна жінка та її 5-річний син. Стан хлопчика лікарі вважають важким, а от в Ужгороді через погіршення самопочуття до лікувального закладу було доставлено 34-річну жительку обласного центру та її 4-річну доньку. Після проведеного обстеження жінка від госпіталізації відмовилась. Підрозділи ДСНС області на ці події не залучалися. Обставини отруєння людей та природу їх походження з'ясовують правоохоронні органи, повідомили у ДСНС України у Закарпатській області. У Тячеві горів приватний будинок. На час прибуття підрозділів ДСНС вогонь повністю охопив покрівлю житлового будинку та надвірної споруди. Вогонь знищив перекриття та крівлю на площі 72 квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає, повідомили у ДСНС України в Закарпатській області. Причину пожежі та суму збитків встановлюють правоохоронні органи. Попри свій юний вік, вона проявила справжню мужність. 11-річна Софія з села Кобилецька Поляна під час пожежі врятувала від загиблі своїх молодших братів та сестру. Про великий подвиг маленької дівчинки розкаже Олена Добра. Тихенько, мама прийде. Так, 11-річна Соня намагалася заспокоїти своїх братиків і сестричку, рятуючи їх від пожежі. Всі вже спали, коли у будинку спалахнув вогонь. Крім п'ятьох малолітніх дітей, в помешканні був дідусь, але через хворобу він не міг самостійно пересуватися. Усю малечу Соня рятувала сама. Я взяла дітей, відкрила вікно і по одному вікно шла на дві. На траві я поклала їх, а потім вже кричали, аби прийшли люди викашти витягли. Люди прибігли, сусіди прибігли, витягли ще вікно. Мати дівчинки того дня з наймолодшим Петриком поїхала до лікарні. Про пожежу дізналася від сусідів. Я одразу злякалася, що в мене там діти. Що там мене діти, зате я злякалася, що я не знала, що може так Соня поступити, що вона може дітей всіх врятувати і вуйка ще може врятувати. Я думала, що вже їх там немає. Я думала, що я їх не знайду живе. Кажуть мені зразу їхати в лікарню у нас у Кобилецьку. Я заїхала, доїхав у Кобилецьку лікарню, вони всі там лежали на одному лижечку, голі, боси. На момент прибуття рятувальників в будинку вже нікого не було. Чоловіка винесли з помешкання односельці. Вони і викликали пожежників. Ми, як рятувальники Закарпаття, пишаємося її діями, її мужністю. Те, що дитина не розгубилася, не заплакала, вчинила досить оперативно, швидко, діяла грамотно. Вона евакуювала дітей через вікно, адже побачила, що шляхи для евакуації через двері відсутні. Поки що наразі причина встановлюється, однак у відповідному будинку було відсутнє електропостачання. Тож ми виключаємо причину короткого замикання. Розглядається причина необережного поводження з пічним опаленням. Вогонь знищив усі речі і документи. Врятувати не вдалося нічого. Мати Раїсу з дітьми прихистила у себе тітка. Місцеві жителі допомагають одягом і харчами. 4 на 5, мабуть, це хата. Ми спимо на одну кроваті. Скільки? Раз, 5, 2, 3, 4, 5, є 6. Шість. Да. А куди б вони їхали? На вулицю зимою? Це ж не літо. За мужність і сміливість рятувальники нагородили Соню грамотою і подарували їй мобільний телефон. А невдовзі маленька рятівниця поїде до Києва отримувати свою нагороду на всеукраїнській премії «Герой-рятівник року». Я боялася забратиками з сестричками, коли ми маленькі. Я можу скасити з вікна, вони... Ще маленькі, вони ще не ходять. Боялася. Тільки я що ж можу зробити? Кричати або вийти. А діти ще маленькі, вони ще не будуть кричати. Перебороти свій страх і врятувати життя, думати і відповідати за тих, хто поруч. Маленька Соня у свої 11 років показала, що значить бути дорослою і відважною.
У рейтингу найсильніших паспортів світу Україна посіла 28 місце. Українські громадяни можуть відвідувати 131 світову державу без візи. 89 країн без віз, у 42 країнах візу ставлять по приїзду. Про це йдеться у рейтингу Global Passport Power Rank 2018 від порталу Passport Index. Перше місце у рейтингу посів паспорт Об'єднаних Арабських Еміратів. Можливість в'їзду без віз у 167 країн. На другому місці – Німеччина та Сінгапур. З паспортами цих країн можна відвідати без віз 166 країн. Третю сходинку рейтингу поділили Данія, Швеція, Фінляндія, Люксембург, Франція, Італія, Нідерланди, Іспанія, Норвегія, Південна Корея та Сполучені Штати, з паспортами яких можна відвідати без віз 165 країн. Останнє місце посів Афганістан, паспорт якого дає можливість безвізового в'їзду в 29 країн. У вівторок, 4 грудня, тимчасово не працюватиме пропускний пункт «Лужанка». Про це повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Міжнародний пункт пропуску, що на кордоні з Угорщиною, не працюватиме з 10 до 16 години у зв'язку з відключенням електроенергії. З огляду на вище зазначене, у прес-службі Мукачівського прикордонного загону просять подорожувальників врахувати цю інформацію під час планування закордонних поїздок. Із 45 до 65 мільйонів гривень настільки зріс бюджет однієї з наймолодших ОТГ на Закарпатті – Баранинської. Всього за рік громада змогла привести до ладу школи, садочки та навіть збудувати дороги. У планах створення індустріального парку. Мої колеги розкажуть більше. Баранинський ОТГ вже рік, і за цей час в громаді сталися істотні зміни. Дороги почали асфальтувати, влада звернула увагу на якість освіти та медицини. Нам навіть вдалося зробити те, чого ми не планували на початку 2018 року. Зокрема, дійшли руки до Стрибського НВК. Тут роками чекали на капітальний ремонт. Його розпочали наприкінці жовтня. На роботи виділили близько 1,5 мільйона гривень. Так в одному приміщенні буде і садочок, і школа. Шпаклюємо, шліфуємо. Вже будемо білити, будемо білити. Скоро вже садик буде готовий. Садочок зможе розмістити близько 20 дітей. На перших дошкільнят в новому садочку чекають з нового року. Для садочка нас закуплені були нові ліжечка, матраци, постільна білизна, новий кухонний інвентар, кухонні меблі. Для школи, на нову українську школу, для першого класу були теж нові парти закуплені. Шкафчики, ноутбук, принтер, все ж необхідне. А це вже інша школа в селі Ярок. Новому ремонту учні та вчителі не натішаться. Дітки приносили собі подушечки, безрукавочки. Мусили ми виходити з положення, бо я не можу казати, що не топили. У нас було пічне отоплення, і класи високі були. Тепер трошечки нам зменшили потолки. Клас просто реально не встигав не нагріватися. Бо нас учать розуміти інших, учать розуму. Тут вже дуже красиво стало і тепло. Довгий час про існування цієї школи наче не знали. Капітальний ремонт тут не робили десятками років. Сама будівля дуже старенька, проводився лише за останні роки. Такий поточний ремонт, там десь підлогу підфарбовували, а такого ремонту, що, наприклад, заміна підлоги або вікон, або дверей, не було. Підлогу я, наприклад, пам'ятаю, замінювали в тому класі, який зараз я маю, учні третього класу навчаються, ще в той час, коли я навчалася в школі. Загалом місцеві задоволені, що зміни відбуваються, та кажуть, що є багато побажань, на що варто звернути увагу. Наша от зупинка, я знаю, і дорогу туди вверху, там до школи. Якби ще доробили школу, та яка там старша школа, з 5 по 9 клас. Якби ще садочок дитячий зробили. Єдине, що би ми хотіли, то щоб на цю дорогу зробили краще, довше, і відповідно до цього ми були задоволені життям у селі. Звичайно, що стало краще, ніж було, тому що по тих роботах, що зараз ведуться в селі, помітно, що відбулося вливання нових коштів. В селі Баранинці почали реалізовувати масштабний проект будівництва системи водопостачання та водовідведення. У 2013-му проектну кошторисну документацію розглядали ще Ужгородська РДА. Тоді вартість робіт оцінили в 13 мільйонів, у 16-му зросла до 20. А вже з наступного року чекають чергового подорожчання. З наступного року, так як ціни міняються, зарплати міняються, ціни на матеріали також міняються. Знову треба робити коригування, і вже десь так нам орієнтовно кажуть, десь під 20%.
сама лише очисна споруда буде стояти під 12 мільйонів гривень. Запустити систему планують найближчим часом. Окрім цього, на наступні 2 роки планується асфальтувати дорогу до обласного центру. Позаяк проект масштабний, його розділили на 3 етапи. В планах також створення індустріального парку, для якого вже підібрали необхідну територію. В Ужну за підтримки чеського Пардубіцького краю відкрили нову аудиторію. Про новий комп'ютерний клас факультет мріяв не один рік, адже на філфаці вивчають чеську, словацьку, польську та російську мови. Про відкриття розкаже моя колега. Три, два, одна. Пане Гавич, подивилися на мене трошки. Супер. Комп'ютерну аудиторію, про яку філологічний факультет мріяв 15 років, нарешті відкрили. Тут вивчають чеську, польську, словацьку та російську мови, тому наявність лінгафонного кабінету суттєво покращує умови та навчання, і викладання також. У будь-якому випадку полегшує вивчення будь-якої дисципліни, не тільки мови. Тому, взагалі дуже якісно зроблений клас, і комп'ютери також досить високої якості. Цей проект університет реалізував у рамках співпраці із чеським Пардубіцьким краєм. Усього за 3 місяці сторони підписали угоду та виділили фінансування. У нас школа вчиться чеська мова іноземна. Так, це, напевно, єдине місто в світі, де чеська мова вчається. І ми вимушені мати тут лектора чеської мови з Чехії, щоб ми могли випустити вчителів чеської мови в себе в університеті, які завтра в наших школах будуть вчити наших дітей чеської мови. Це крок вперед, це можливість вчитися, швидко навчитися мові. Куди краще інвестувати гроші, як не в освіту громадян, а також їхнє здоров'я. Оскільки здорові діти – здорове громадське суспільство. Освічена і означає здорове майбутнє. Саме освічені люди є основою суспільства, яке майже всіх піддають на маніпуляції та мають власний погляд на ситуації. Облаштування самого приміщення профінансували чехи на понад 300 тисяч крон, а от техніку закупили за кошти університету. Ми зараз дуже тому тішимося, приводимо все до ладу, тут ще не все є, воно ще в стадії облаштування самої кімнати, але це для нас дуже-дуже гарна така подія. Лінгафонний кабінет реалізовано. Відтак планують облаштувати аудиторії для проведення практичних та семінарських занять у режимі онлайн. Кажуть, уже є певні напрацювання, щоб реалізувати і цей задум. Адже часто трапляються випадки, коли потрібно дистанційно провести заняття, та для цього немає необхідного обладнання. Закарпатські лісівники нагадують про штрафи за незаконно зрубані ялинки. За їх словами, купувати ялинку слід тільки зі спеціальною біркою, яку можна перевірити навіть на смартфоні. Вона містить унікальний код, по якому через мережу інтернет покупець може дізнатись про походження придбаної новорічної ялинки. З 1 січня штрафні санкції щодо незаконної рубки дерев, у тому числі ялинок, збільшуються у 3 рази. Для фізичних осіб максимальні суми становитимуть 510 гривень, для посадових осіб – 2550 гривень, повідомляє прес-служба Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства. Закарпатський художній музей імені Йосипа Букшая став переможцем грантового проєкту Українського культурного фонду. Тут вирішили урочисто відсвяткувати 70-річчя закладу. За стислі терміни працівники музею організували масштабну виставку. Оновили рамки для картин, надрукували листівки. Мої колеги розкажуть більше. Всі неймовірно щасливі, зображений момент в метро, ці гуцули, які, може, вперше в Києві, вперше в столиці, вперше прийшли в метро. І ось яким захопленням вони оглядають тут все навкруги. Але при тому, що робота дуже втрапляє в цю округу методу соціалістичного реалізму, дуже точно, попри те, що вона є таким яскравим зірцем цього методу, художник зумів продемонструвати високі професійні якості. Картина «Метро» в обласному музеї імені Бокшая виставляється вперше. Мистецтвознавець пані Олена розповідає, робота – яскравий приклад методу соціалістичного реалізму. Часи, коли художники писали вимушено та хитрували з назвами своїх творів. Експозиційні зали в музеї прикрасили й пейзажі, натюрморти. Картини Арделі, Бокшая, Минайла об'єдналися у виставку «Золоті сторінки», присвячено 70-річчю музею. Ну і конкретно ми зупинилися на другій половині 19 століття, тому що це такий цікавий період в історії нашої культури. Тим більше саме в цей період, другої половини 20 століття, вливається уже і закарпатське образотворче мистецтво в це річище художнього життя. І ми мали можливість показати і закарпатцям на цій виставці. Так що зупинились саме на цьому варіанті. Друга половина 19 століття – це, як відомо, повне і безмежне панування методу соціалістичного реалізму. Понад 150 робіт з фондів представлено на виставці. Майже всі вони у нових обрамленнях. Виставка ж відбудеться у рамках переможного проєкту грантового конкурсу Українського культурного фонду.
Це перший проєкт для нашого художнього музею. Він був здійснений в дуже стислі строки, але ми скористалися нагодою все-таки реалізувати наші давні плани святкування 70-річчя нашої роботи, нашого музею. Цього року перші його такі грантові великі проєкти були прийняті, із 298 загалом прийняті, було подано, здається, біля 500 чи 600, тобто ми боролися достатньо так добре. За короткий період організували реставрування картин, виготовили інформаційні листівки, провели конференцію, масштабну виставку, а ще в рамках проєкту видали альбо-каталог. Якщо все так рівномірно і дуже гарно віддзеркалюється одне в одному. Що ще є в нашій книзі? Не тільки аналітичний матеріал, але і дуже багато ілюстрація. Ілюстративний матеріал, він не просто такий матеріал, який засвідчує щось. Він просто показує і переконує глядача в тому, що виставка варта того, щоб приходити і розглядати її, так би мовити, живцем. Грантовий проект музей виграв вперше. Відтак з великим хвилюванням підійшли до його втілення. Оцінити пророблену роботу закликають усіх любителів мистецтва, тим паче, що виставка безкоштовна і триватиме до 18 грудня. Дякую за таку виставку. Це просто, я не знаю, я, мабуть, повторюся, але це шедевр. Я всіх запрошую відвідати саме цю виставку, подивитися, яка у нас багата культурна спадщина. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Пізнавальна екскурсія. Будинок уряду очима журналістів. Борщовий набір здорожчав. Ціни на овочі та м'ясо. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось в наступних випусках.